Євробачення закінчилося, а скандали набирають обертів. Україну оштрафували на Євробаченні за футболки з надписом «Free Azovstal Defenders», що означає «Звільніть захисників Азовсталі». Однак, якщо ви думаєте, що Євробачення лише аполітичне щодо України, то ви помиляєтесь. Сьогодні у них скандал з Нідерландами, а також з Євросоюзом. Адже організатори Євробачення навіть заборонили показ прапору ЄС. А ще поговоримо про залаштунки Євробачення. Яна Шамаєва, Джері Хілл, показала, що відбувалося за кулісами. Такого ви ще не бачили. Підтримуйте це відео вподобайками, підписуйтесь на канал Ростислав Продакшн і включайте дзвінок, щоб отримати сповіщення про нові відео. А от наприкінці відео ви дізнаєтесь коротку історію Яни Шамаєвої та Альони Савраненко, як вчителька з дитсадка стала суперзіркою. Жируха пишуть, там корова, кит, рибка за 100, хоча рибка за склом, я читаю. Рибки, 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 я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка. Її батько встановлює вентилятори, а мама пише церковні пісні. І вони пишаються своєю донькою, що ризикнула, що не побоялася осуду, що прийшла вперед. А вона не Ліна, а Яна, хоча зараз всі її знають як Джері Хейл. Про три спроби перемогти в Євробаченні і нарешті успіх. Як то кажуть, Бог любить трійцю, як Яна Шамаєва добилася свого. Отже, один бал сьогодні від глядачів отримає Джері Хейл. Тут глядачі солідарні з суддями. Світ любить наполегливих, як я наспіваю пісні, коли Бог зачиняє одні двері, то відчиняються інші. Про історію наполегливої Джері Хейл уже за одну хвилину. Та недовго пісня українська грала, адже розгорівся справжній скандал. Українська реперка Альона повернулася до Києва у футболці з надписом «Звільніть захисників Азовсталі». Альона зустрілася з батьками. Це була неймовірна мить, ми її всі бачили. Однак те, що зробила українська делегація у фіналі з так званими нібито політичними гаслами, поставило Україну під сумнів участі у фіналі, навіть дискваліфікацію. Однак дівчата це зробили продумано. Футболка, це ця, яку бачив весь світ? Футболка, ні, це моя, мого розміру. Ми не вирішили не ризикувати, не вдягати на артистів. Чому? Щоб ви розуміли, такого шмону не було ніколи. Оскільки це її одягли учасники команди, то могли б їх забрати з залу, а нас би залишили все одно. Бо якби дискваліфікували нас, в наступному році взагалі б не пустили. Щоб ви розуміли, там таке було, там заклеювали будь-який напис, заклеювали будь-який бренд. А політичне пресування було дуже велике, не дай Бог якийсь заклик. І ми, от ризикуючи тайком, вирішили всі отакі повдягалися. Ой, вибачте, ми ж не можемо, типу, як артисти, зійти зі сцени, там нікого не пропускайте. І наші такі просто в один момент, ми давай всіх обнімати отак, але ми зробили це. Ми знали, що коли будуть показувати повтори виступів усіх артистів, то будуть показувати і саму делегацію. Тому коли до нас підійшла камера, наша команда швидко розкрилася і показала наш заклик на весь світ, каже Альона. І додає, вони відбилися просто фінансовим штрафом. Про яку суму, говорить Альона, поки невідомо. Представниця України також сказала, неймовірно рада, що їм вдалося нагадати світу про українських військовополонених. Готова до інтерв'ю, намалювала себе сама, футболочку діла собі сама, якщо ви розумієте, про що я. Окрім фантастичного просто виступу та постановки від української режисерки Тані Муїньо, Савраненко розказала і про соціальну місію. Вони збирають кошти на відбудову української школи, що потерпіла від обстрілів Російської Федерації. Всім дякую, донайте, будь ласка, на відбудову великої Костромської школи. Ми не зібрали всю суму, поки що, дуже сильно треба. Дуже хочеться, дітки дуже чекають, що ми відбудуємо школу. А от ще один скандал, який досі на вустах, це через нідерландського представника. Його дискваліфікували з Євробачення і його виступу не побачили ви у фіналі
цього конкурсу. Ба більше, організатори Євробачення обурені і звинувачують сьогодні у брехні нідерландського мовника. Європейська мовна спілка, що організовує пісенний конкурс Євробачення, заперечила версію подій, яку розповіла нідерландська сторона щодо дискваліфікації свого виконавця Йоста Кляйне. І організатори Євробачення повторили, що представника Нідерландів дискваліфікували через погрозливу поведінку на адресу жінки-члена знімальної групи. До цього мова йшла про те, що навіть був фізичний контакт. Шведська поліція розслідувала правопорушення і незабаром справу передадуть у прокуратуру. Поведінка Йоста була явним порушенням правил конкурсу, спрямованих на гарантування безпечного робочого середовища для всього персоналу та захисту виробництва. Ми не вирішуємо наперед судовий процес, але з огляду на обставини і той факт, що незабаром справу передадуть прокурору, для Йоста було б недоцільно брати участь у гранд-фіналі, наголосили в EBU. Організатори конкурсу додали, версія подій, оприлюднена в деяких публічних коментарях і в соціальних мережах, не відповідає заявам, якими поділилися очевидці інциденту. Нідерландський мовник раніше казав, покарання не відповідає тому інциденту, який стався між Йостом Кляйнем та жінкою зі знімальної групи. За їхньою версією, співак неодноразово показував, що не хоче, аби його знімали, але це проігнорували. Тоді він зробив загрозливий рух у бік камери, але нібито не торкався жінки-оператора. Після повномасштабного вторгнення Кляйн також співпрацював з російськими виконавцями і не засудив повномасштабне вторгнення. І ще один скандал Євробачення через прапор ЄС. Єврокомісія розкритикувала організаторів Євробачення через заборону прапора ЄС у концертному залі в Мальме. Віце-президент Єврокомісії Маргарітіс Хінас у своєму листі заявив Європейській мовній спілці, що заборона прапора ЄС сприяє дискредитації символу, який об'єднує всіх європейців. Хінас написав, що такі дії кидають тінь на те, що має бути радісною подією для людей Європи та світу. Прапор ЄС часто присутній поруч із національними прапорами як символ єднання європейців. 13 травня в Європейській комісії заявили, планують дуже жваву дискусію з організаторами пісенного конкурсу щодо їхньої політики заборони на конкурсі деякої символіки. А цей заклик почути від дівчат було просто неймовірно. Світ, єднайся, мир і свободу Україні, сказали Альона Альона та Джері Хилл у фіналі Євробачення. І не побоялися, що їх дискваліфікують, адже наша країна, свобода нашої країни, свобода наших військовополонених надважлива. Яна Шамаєва також поділилася відео за кулісся Євробачення. Тут ви бачите, як працюють прибиральники, освітлювачі, режисери та інші спеціалісти, аби наш виступ побачили мільйони людей по всьому світу. Нагадаю, Яна Шамаєва вперше подалася на нацвідбір після того, як в мережі завірусився її хіт «Охрана отміна». До цього співачка здебільшого створювала кавери на популярні пісні, а згодом допомагала зі створенням своїх хітів іншим артистам. До 2018-го вона спромоглася випустити міні-альбом, який так і не став популярним. Однак з того року розпочалася більш-менш визначена кар'єра співачки, і на світ з'явилося кілька бунтарських пісень, які Джері Хилл називала «життєвими», зазначає видання «Obos.ua». З подібним треком під назвою «Веган» Шамаєва пройшла прослуховування та виступила на сцені нацвідбору Євробачення 2020, але публіку вразити не вдалося через кардинальну зміну номера у фіналі, адже на той час це українська частина великого міжнародного шоу була розділена на два півфінали та один фінал. Вона посіла останнє, шосте місце серед усіх учасників і отримала по одному балу від журі та від публіки. Итак, один балл, последнее место сегодня. Джері Хейл. Джері Хейл, один бал. І зазначу, що у цій оцінці наші судді одностайні. Отже, один бал сьогодні від глядачів отримує Джері Хейл. Тут глядачі солідарні з суддями.
Інколи кажуть, що треба сильно впасти, щоб потім високо взлетіти. Минуло 3 роки, і співачка знову подалася на шоу. Попередньо вона змінила свою бунтарську тематику творчості на більш елегантний та ліричний стиль. Перед цим українці слухали на повторі її хіти часів війни «В пустій кімнаті», «Мрія», «Купала», «Козацькому роду» тощо. І от вона напередодні виступу на сцені «Нацвіт» випустила новий трек «When God Shut the Door», «Коли Бог зачиняє двері». Пісня отримала багато підтримки серед глядачів, завдяки яким вона одержала 9 з 10 балів за глядацькими голосами, але судді не так високо оцінили номер, тому дали співачці лише 8. У сумі вона отримала 17 балів та посіла 3-е місце. Тоді співачка заявила, не планує більше брати участь у Євробаченні, але у 2024 році знову з'явилася на сцені у дуеті з Альона Альона. Цьогоріч Джері Хейл та Альона Льона не лише перемогли у нацвідборі Євробачення з хітом «Тереза Марія», а й отримали море підтримки як від української аудиторії, так і від закордонної. Їм довелося кардинально змінити номер, з чим допомогла вітчизняна режисерка Таня Моїньо, яка створює кліпи світовим зіркам. Завдяки цьому учасниці гідно представили Україну на сцені у Мальме та навіть одержали 3-е призове бронзове місце за результатами шоу. Our 12 points go to Ukraine. Ukraine, 12 points. Ukraine, 12 points. Як кажуть дівчата, трохи підвело журі, адже глядачі дуже добре проголосували, як і українці за кордоном. 3-е місце за глядацьким голосуванням. 307 points. Та найголовніше дівчата сказала після виступу. А от переможцем став небінарний учасник від Швейцарії, співак Немо з піснею «The Code». І сьогодні Альона Альона коментує цю перемогу. Мені трошки соромно за те, як багато українців пішли під його відео і обговорювати його орієнтацію, та як він себе позиціонує, вони. Якщо би всі ці українці закрили очі і просто послухали, як вони співають, от просто закрить і не бачачи оцей номер і одяг. То зрозуміло, що людина, яка, не знаю, стрибає по колу, крутиться, їздить по ньому і не має ні одної похибки в диханні, це людина, яка заслуговує на перемогу. Плюс 4 октави. Немо не бінарний учасник, тому вони стверджують, що захоплюються Україною. Ба більше, Немо влаштували справжній сюрприз для українських дівчат. Немо настільки подружилися з українськими дівчатами, що готові зробити разом один спільний трек. Як це буде, ви маєте почути. І також Немо заявила, що після Євробачення готовий дати концерт в Україні. Eurovision, and then we come to play shows in Ukraine, hopefully. Діва Марія Воле, діва свободне за human being. Отож, очікуємо спільної пісні та виступу дівчат із Немо в Україні. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Як вам виступи 3 фіналістів України, Хорватії та Швейцарії? Залишіть ваш коментар. Слава Україні! Слава ЗСУ!